Добре, давайте почнемо. Ну, ім'я, прізвище моє ви вже знаєте. От, а решту регалій я вирішив не розписувати. Сприймайте мене просто як чувака, який прочитав трошки книжок, поспілкувався з розумними людьми і сьогодні вам перекаже своїми словами те, що зрозумів і те, як зрозумів. Ну і те цікаве, що от з цього всього витягнув. Так, давайте по змісту пройдемося. Значить, ми почнемо із складнішого, а потім перейдемо до цікавішого. Значить, так, ми спочатку розберемося з моделлю середовища, тобто яка математична модель лежить в основі того середовища, в якому ми будемо описувати звукові процеси. Потім, власне, рівняння, опишемо типи хвиль, так, і от, звісно, так, це, мабуть, найцікавіше, чому на заставці матриці, от, ну і так. Треба якось про децибели розказати, тому розкажу. Слайди із цікавинками він пустий. Тобто цікавинки я буду брати з голови. От. Окей, давайте тоді перейдемо. Так, далеко. Вона то викинула. Ай-яй-яй. Окей, тоді записуйте. Перш ніж це все почну. А як ви гадаєте, різниця між коливаннями і хвилями? В чому? Або просто чи можете. Хвилі переносять якусь частину матеріалу, а коливання переносять. Окей. Коливання. Ну, є таке, окей. А чи зможе хтось пояснити, як дати визначення? Що таке хвиля? От. Що вони робить? Отак от. А от словами. Я не просто так почав із коливань та хвиль, ви готові. Ну, да? Хочу це сказати, я зразу скажу, що я за переведеним фахом філолог, тому будуть зараз hit and miss, що називається. Ну, здається, що це щось періодичне, правда? Не обов'язково, але так, може бути і періодичне. Тобто, періодичне, і я би сказав, що це є коливання чогось. Так, так і є. Можеш сказати, що хвиля – це все-таки рух поступально? Вперед, кудись рух, а коливання можуть бути на місці. Так, от в тому-то річ, коливання – це зміна положення точки, ну, будемо говорити поки точки, відносно положення рівноваги. А хвиля – це поширення коливань у просторі. От. І щодо поширення, давайте одразу визначимось. Є різниця в термінах те, як хто використовує. От. Звуком можуть називати от з такого антропоцентричного погляду це тільки те, що здатне почути наше вухо. От. А може таке траплятися, що звуком називають будь-які хвилі, які будь-де можуть бути. От. А також можуть розрізняти, звук – це лише те, що фіксує наше вухо, а акустика – це, в принципі, про все. Але, знову ж таки, можуть в різних книжках, в різних роботах це можуть плутати, просто в межах сьогоднішньої лекції будемо розрізняти, що звук – це ті хвилі, які здатні сприйняти наше вухо, а акустичні хвилі – це просто всі інші, які ще є. От. І оскільки ми перебуваємо в газоподібному середовищі, то безпосередньо ми будемо говорити про ті хвилі, які поширюються в повітрі, плюс, оскільки наше тіло – це здебільшого рідина, то будемо говорити ще й про ті хвилі, які поширюються в рідинах. От. В твердих тілах хвилі є різні. От, залежно від згорення, значить, може бути хвиля яка. Якби ви її штовхаєте, і вона в тому напрямку йде. От. От в рідинах і в газах саме такі от хвилі. Тобто те, в якому напрямку відбувається збурення, в такому напрямку йде хвиля. Такі хвилі називаються повздовжніми. От. В твердих тілах можуть бути як повздовжні, так і поперечні. От якщо я, наприклад, по цьому столу гепну, то хвилі розійдуться в ті сторони, хоча я бив ось так. Тобто напрямок збурення, напрямок поширення перпендикулярні. Ці хвилі називаються поперечними. В твердих тілах можуть бути як повздовжні, так і поперечні. Коли я, власне, бив по столу, хвиля пішла і туди, і туди. Тобто в твердих тілах можуть бути і такі. В газоподібних і в рідинах, ну, принаймні в межах сьогоднішньої лекції, будемо розглядати лише повздовжні хвилі. От. І інші агрегатні стани ми зачіпати не будемо. Тобто газоподібний, ну, тут в межах лекції будемо називати це просто гази і рідини. От.
Так, і щодо різниці от між коливаннями і хвилями. Значить, коливання – це змінення положення тіла відносно центру рівноваги. От. А хвиля – це поширення коливань у просторі. От щоб найкраще зрозуміти, що таке хвиля, різниця між хвилею і коливанням. Треба тільки... А можете закрити оце діло? Хтось може до дискії подотягнутися? Він там в куточку. Так. Я тут понавідкривав багато цікавих вкладочок. Ось воно, стадіон, давайте стадіон. Значить, ну всі, певно, були на стадіоні, бачили таке. Значить, що тут відбувається? От коли глядачі збираються запускати хвилю, вони просто сідають, встають, сідають, встають. Оце коливання. А те, що ми бачимо, передача цих коливань далі наступним людям, це вже хвиля. От. До речі, якщо вже говорити про повздовжні поперечні, оця хвиля, як ви гадаєте, яка? Так, сідають отак, рухаються ось так. Рухається, а хвиля йде туди. Це поперечна хвиля. Ось така штука. От. Відповідно, коли ми вже будемо описувати математичну модель середовища, ми будемо брати, оскільки ми будемо говорити про звук, тобто про те, що ми будемо чути нашими вушками, значить, та давай перемикайся ж ти, значить, ми будемо говорити саме про рідини та гази. От. Так. Погнали. І цей слайд просто він кудись дівся, от. Тому я з шпаргалки озвучу. Значить, є три властивості, які накладаються на ідеальне акустичне середовище, от саме газоподібне і рідини. Значить, перше, що середовище має бути без порожнин. Тобто воно має бути суцільне, існувати всюди, в ньому не має бути вкраплень, не має бути вакууму, тобто коли, наприклад, ми починаємо рухати його частинки, то частинка може переміститися до іншої та до іншої, і таким чином будуть коливання передаватися. От, тобто вважаємо середовище суцільним, яке має в кожній точці якусь густину, і вона, поки будемо говорити, що вона однакова в межах того простору, який ми будемо розглядати. От, звісно, густина середовища може мінятися, наприклад, що вище будемо підніматися, то менше буде густина повітря. От. Це в складніших моделях потім буде враховане. Наразі просто вважаємо, що середовище суцільне і немає ніяких вакуумних порожнин в ньому. От. Це перше. Значить, друге, середовище має бути пружнім. Тобто, якщо ми на нього подіємо, то в ньому виникнуть пружні сили, які захочуть повернутися в незбурений стан. От. Тобто, от я зараз махаю рукою. В принципі, мої збурення не настільки великі, щоб якусь хвилю викликати. Проте, якщо я вже так зроблю, то ви щось почуєте, тому що там вже було збурення з більшим тиском і вже кудись якби створилась звукова хвиля і вже кудись перейшла. От. Тобто, ще раз, середовище пружне, це означає, що якщо ми на нього будемо взаємодіяти, воно намагатиметься повернутися в попередній стан. А якщо брати, наприклад, тверді тіла, то якийсь м'ячик гумовий, оце прекрасно. А пластилін – це не то. Тобто пластилін, він не прагне повернутися в початковий стан. А м'ячик гумовий, будь ласка, оце от наш приклад. А от середовище має бути суцільним. Вакуум – це відсутність середовища, це не те? Немає. Ми не будемо розглядати вакуум, тому що там нема кому передавати коливання. Так. Це інше. Це інше, там, принаймні, я це не досліджував, для цього потрібно, чому шукали ефір? Тому що звукові хвилі, вони поширюються в якомусь середовищі. Якщо є світлові хвилі, значить має бути середовище, в якому вони поширюються. Значить, має бути, наприклад, якийсь ефір або ще щось. І коли намагалися знайти, а його не знайшли. І воно, не стиковка виходить, що якби для звуку треба середовище, воно поширювалося, а для світла, як для хвилі, середовища нема. Це що таке? Тому от в межах цієї моделі електромагнітні не враховуються. Звісно, рівняння, якими ми їх описуємо, вони однакові. Тобто, якщо далі ми підемо, рівняння, яким, наприклад, описують змінний струм, або будь-які електромагнітні коливання, вони просто заміняють буковку П на У, будь ласка, буде напруга, будуть електромагнітні коливання. От. Проте в межах поточної моделі ми працюємо саме із передачею пружніх властивостей. А, і ще, коли ми говорили про середовище, значить, ми будемо виділяти якусь найменшу складову, яка не буде розриватись на шматочки і буде якраз
здійснювати цей коливальний процес. Це можуть бути сукупності молекул, це може бути якийсь об'єм середовища розміром, який не перевищує довжину хвилі. Ну, тобто має бути якась мінімальна частинка, яка під час коливального процесу не розпадається на шматки. Тобто вона цільна, вона коливається, когось стукає, той стукає іншого, і так поїхали далі. От. Так, і значить, третя властивість, середовище мусить бути адіабатичним. От. Це означає, що коли частинка рухається, тепло не передається. От. Вони можуть, наприклад, за високих частот можуть коливатись туди-сюди так швидко, що тепло передати не встигнуть. З іншого боку, на низьких частотах вони можуть один від одного перебувати так далеко, що нема кому передавати це тепло. Звісно, є процеси, за яких буде виникати тепло, і є певні умови, за яких можна нагріти з допомогою звуку. Але це вже процес, який буде описуватися іншими рівняннями і доведеться ускладнювати модель. Тобто наразі в нас модель така, що вона пружна і тепло не передається. От. Тобто ті звукові хвилі, які ви сприймаєте вашими вушками, вони ваші вушка не нагрівають. От так. Тобто це все модель, середовище? Так, модель. Ну, нам вже акустично, але це того, яка ми можемо сприймати вушками. Так, ну ми будемо розглядати саме рідини і гази, тому що ці, от, ну, по-перше, ми перебуваємо саме в такому середовищі, не в твердому. От. Тому от, будемо розглядати саме таке. Ну, взагалі, курс теоретичної основи акустики, він викладається 2 семестри, і то там не все дають. Тобто ми розглянути все за одну лекцію явно не зможемо. Тому просто найпростіший варіант. От. І давайте перейдемо до рівнянь. Значить, є 4 рівняння, які описують оце от наше ідеалізоване середовище. Ну, якщо ми хочемо присвоїти якісь формулки, нам потрібно мат-модель. От ми її описали, ось беремо рівняння. Значить, формули будуть трошки далі. От про ці 4 рівняння. Значить, рівняння стану, воно безпосередньо описує стан середовища. Зараз. Так. О. Значить. А, давайте іще, так, значить, що взагалі здійснюємо в середовищі? Ми на нього тиснемо, і частинки середовища починають коливатися. Тобто в нас є 2 характеристики, які ми беремо до уваги. Це тиск і коливальна швидкість. Швидкість звуку – це інше. Значить, коливальна швидкість – це та швидкість, з якою частинки коливаються відносно положення рівноваги. А швидкість звуку – це швидкість, з якою хвиля поширюється. Якщо ми дивилися на стадіон, то коливальна швидкість – це швидкість, з якою сідали-вставали. Швидкість звуку – це вже як активно сусід теж почне вставати-сідати і передавати далі. От. І рівняння стану, воно, власне, описує зв'язок між тиском, коливальною швидкістю і температурою. От. Ну, і далі ще враховується температура, бо вона впливає на те, яка буде густина. А густина середовища може впливати на те, який в ньому буде тиск. От. Значить, рівняння неперервності, воно безпосередньо описує середовище, тобто воно зв'язує так. Значить, як тут фізичне його тлумачення? Це витікання рідини з деякого об'єму спричиняє в ньому змінення густини навпаки. Тобто, якщо в певний умовний об'єм буде втікати якась рідина, то в ньому буде мінятися його густина. Ну, ми можемо її туди напхати, ну, просто силою. І відбудеться в деякому місці концентрація цих частинок. От будемо називати просто частинками, мінімальними. Тому що залежно від того, яка частота, залежно від того, яке середовище, можуть бути частинки. Ну, в принципі, це все сукупність молекул. Але давайте от називати їх просто частинками. От. Ну, власне так. Коли ми наженемо в якийсь простір частинок, в ньому зміниться густина. От. Значить, рівняння руху, воно, власне, до речі, зауважте, рівняння Ейлера, у нас там далі ще буде дещо з Ейлером пов'язано. А він прям для... Він багато чого зробив, але тут прям взагалі. Прям на честь Ейлера. Значить, рівняння руху буде описувати те, як змінення густини середовища буде передаватися іншим. Тобто, фактично, воно виходить як? У нас є цільне середовище, от, і ми просто в якийсь момент беремо його і силою стискаємо. Воно намагається якщо ми приберемо руку, то воно намагається повернутися в свій початковий стан. От, воно, звісно, завдяки законам інерції, воно може пролетіти стан рівноваги і коливатись довкола нього.
по шляху, коли воно там коливається туди-сюди, воно може стукати сусідні, і таким чином оце от змінення густини буде передаватися далі. От. Ну і плюс рівняння енергії, воно зараз є тут це. Я навіть його не описував, тому що для виведення цієї штуки рівняння енергії не потрібно. От. Тобто в межах тієї моделі, в якої ми зараз будемо працювати, рівняння енергії не знадобиться. Воно вже потрібне, ну воно буде взагалі описувати те, як буде здійснюватись передача енергії під час хвильових процесів. От, значить, ось ці от три рівняння, з їхньою допомогою ми можемо отримати хвильове рівняння. І от в межах тієї моделі це той випадок, коли вдалося знайти рівняння всього. Тобто, якщо ми будемо описувати процес поширення хвиль в газах і в рідинах, нам вистачить просто цього одного хвильового рівняння. Тобто, воно вже готове. От, давайте. Значить, по моделях. Рівняння стану. От, в най... А, тут не виправлена штука. А, ні, виправлена. Все гаразд. От. Рівняння стану, воно, бачите, описує зв'язок між густиною, оце тиск, між густиною, тиском і коливальною швидкістю. В найзагальнішому вигляді це просто якась функція. От. В межах тієї моделі, в якій ми будемо працювати, воно буде ось такого вигляду. Тобто тиск дорівнює густина помножити на швидкість звуку в квадраті. От. Вон там от рівняння неперервності. Значить, що воно описує? Тут присутня от таку, бачите. А, може є якась палка? Нема. А, можна мишку. Точно. Значить, ось тут присутня густина, а це в нас змінення коливальної швидкості. От. Тобто зміна густини середовища з часом, наслідок того, що частинки здійснюють свій коливальний рух, через це з часом змінюється густина цього середовища. От. Доволі очевидні штуки, от, але подеколи очевидні речі треба сказати, бо з них можна зробити неочевидні висновки. І рівняння руху, воно описує, як змінення тиску впливатиме на змінення швидкості цієї от коливальної. Значить, як тут воно красиво сформульовано. Значить, давайте про рівняння стану. Це зв'язок, так, це я казав, неперервності. От, рівняння руху. От, це тиск на середовище спричиняє відповідний рух його частини. От, так. Тобто тиск на середовище спричиняє відповідний рух. Доволі очевидно. І оскільки рівняння енергії ми використовувати не будемо, я просто показав свого кота. От. Значить, ось з цих от трьох рівнянь, от в такому їхньому вигляді, можна отримати ось це хвильове рівняння. Тобто це вже все, воно просто описує те, як поширюватимуться хвилі в газах і в рідинах. От. Звісно, можуть бути різні типи хвиль. І різні типи хвиль, вони залежать просто від того, яку ми оберемо систему координат. Якщо ми візьмемо просто двовимірний випадок, то хвиля буде поширюватись вперед-назад. Можна взяти, наприклад, не двомірну систему координат, можна взяти полярну систему координат. Тоді хвиля може, якщо це 2D, у вигляді кілець, які розходяться. Але можна зробити просто 3D і розглядати сферичну систему координат, де від точкового джерела в усіх напрямках однаково буде розходитись хвиля. От. Ми можемо обрати циліндричну систему координат, щоб описувати циліндричні хвилі. От, відповідно, можна обрати складніші, щоб описувати складніші хвилі. От наразі в нашому середовищі, в газах рідинах, здебільшого, навіть якщо ми спробуємо створити плоску хвилю, вона з часом зміниться до сферичної. Тобто енергія буде розтікатися по сфері довкола джерела. От. Ну, навіть ось цей динамік. Він просто рухається вперед-назад. Але на якійсь відстані від нього хвиля вже стане сферичною. От. Це залежить просто від довжини хвилі. Наприклад, якщо довжина хвилі буде от така, то десь от з цієї відстані далі вже фронт будемо вважати сферичним. А наразі можна вважати плоским, тому що з плоскими легше працювати, адже вони простіші за формою. От дивіться. Взагалі елементарно. Тиск – це що? Якась амплітудка, написано, тобто це зміна в часі, це зміна в просторі. От. Ось вам, будь ласка, звісно, хвиля отак от не поширюється. Це просто в певних місцях відбувається скупчення речовини, деяких розрідження. Потім воно перетікає назад, і тут з'являється розрідження. Тобто хвиля, коли оминає об'єкт, вона не те, що вона рухається отак, і тому вона оминула цю колонку. Вона просто найшла на неї, звісно, отут з'являється зона акустичної тіні, просто частинки через те, що будь-яка хвиля в газах, вона з часом набуває форму сферичної, на якійсь відстані
ті хвилі, які пройшли сюди, вони заповнять ось цю порожнину. От так хвиля оминає перешкоду. Якщо от говорити саме про оминання, вона може пройти наскрізь. От це вже інші штуки. Плюс, це ще може пов'язано з тим, що хвилі можуть... Так, слухаю. Електромагнітні хвилі себе подібно поводять? Чи це взагалі інше користь? Трохи інше. Так, наприклад, під водою зв'язок за допомогою електромагнітних хвиль встановити не вдасться, а з звуковими, будь ласка. От. Але що цієї сферичності електромагнітна? Можливо. Можливо, не знаю. Я для опису бачив, що це просто заміняли тут П на У, прибирали оцю штуку і все. Це от опис коливань. Але ми, ну, те, з чим я працював, це було просто це змінний струм в коливальному контурі. Та не зовсім так, тому що воно вейблетом буде поширюватись в цьому У, там є... А, там ще ці є вектор один і інший, так. Так, так. І ще домноження на таку хаосоподібну криву, тому що вона якось локальна просто. Так. Ось, дивіться, значить, де можна побачити плоскі хвилі, це просто можна взяти трубу, і поршень буде рухатись. І він просто, труба фізично не дасть хвилі розійтися, і вона буде змушена поширюватись як плоска. От, ось як тут. Тобто, якщо вважати, що це в нас квадратна така труба, то там, де в нас, наприклад, червоне, це скупчення речовини, там, де в нас синє, це навпаки поменше. Тобто, тут розрідження. І оскільки це PDF, тут не видно, власне, коливальний процес. А отут, десь, перемикайся. А отут, я отут видно. Давай, тім. Ось, ось тут. О! Тобто, бачите, хвиля йде. Це просто частинки. Вони спочатку скупчуються в одному місці, потім в іншому і так далі. От. Значить, ось тут. Це... як з часом в певній, на певній відстані від джерела звуку міняється амплітуда. От. Тобто спочатку в певний момент там скупчення, потім частинки перемістились далі і так далі. А тут навпаки, це в певній точці, в нас спочатку скупчення, потім розрідження, потім скупчення. Ну, якби спочатку тут скупчилось, в нас є над пік. От. Потім частинка звідси йде, в нас з'являється зменшення тут. Густини, наприклад, ну, відповідно, тиску теж. Потім в якийсь момент звідси знову прийшли частинки. Ну, або, ну, вони взагалі як? Рухаються спочатку туди, потім назад. Якщо взяти одну точку, то можна взяти певне пікове значення. Тобто ось тут це умовне положення рівноваги. От. А ось це крайні межі. Тобто тут максимальне стиснення частинок, тут максимальне розрідження. В певній точці. Якщо ми там візьмемо... Ну, тобто вони ж коливаються туди-сюди, і зміна ось цього скупчення, вона в часі відбувається. Тобто хвиля, вона, коли, ну, частинки, коли здійснюють коливальний рух, вони в певних межах його здійснюють. От, це залежить не від довжини хвилі, це залежить від коливальної швидкості. Тобто коливальна швидкість – це вже похідна від зміщення. Тобто коли ми здійснюємо тиск на середовище, питання є? Ні, не зараз, окей. То воно кудись зміститься, потім повернеться назад. Якщо ми візьмемо від того похідну за часом, це буде коливальна швидкість. Власне, зміщення якраз і описує те, як далеко відносно центру рівноваги буде рухатись хвиля. А довжина буде рухатись частинка. А довжина хвилі – це вже як безпосередньо піки стиснення і розрідження між собою в просторі рознесені. Це може відрізнятися. От. Тому, бачите, тут присутні два елементи. Не лише час, а ще й функція координати. Значить, оце в нас циклічна частота, це в нас хвильове число. От. Тобто це в нас період зараз, 2 пі, так, тобто це в нас як багато за одну секунду здійснюється коливань. А ось тут як багато в один метр поміщається хвиль. Ось так. Тобто одна часова, інша просторова. Вона може бути і тут, тобто вони зв'язані між собою через швидкість звуку. А зараз треба для цього... А, єдине, що є... О, маркер. Давайте. Значить, в нас є така штука, як лямбда, це довжина хвилі. Вона тут, бачите, не представлена. Значить, це довжина хвилі, це період. Період – це 1 поділити на f. Значить, ось це в нас. Ну, тільки давайте брати... 2π на омегу, циклічно брати.
Бо ось тут це 2π на f. От, а де в нас тут, а, правильно, ні, там це, ось тут, зараз, лямбда це в метрах, я просто з пам'яті її хочу взяти, бо я завжди по розмірності, значить це, потім нам треба швидкість руху, це в нас метри на секунду, і ми ділимо f1 на секунду, та ось воно, секунди, секунду скоротиться, ось зв'язок, ось наша швидкість руху, ось частота, ось довжина хвилі, а довжина, вона ось тут, власне, тут буде хвильове число. Ось такий зв'язок між ними. Тобто між цими параметрами ось через ось це. Я завжди плутаю, де що має бути, тому я дивлюсь по розмірності. Ну, не вдається запам'ятати. Так, і дивіться, бачите, ось тут ми перейшли від звичайного косінуса до ось такої, до експоненційного запису. Тут присутнє хвильове число, тобто Ейлер ще допоміг, давши нам ось таку формулу. Вона класна тим, що нам під час розв'язання рівнянь часто доводиться брати похідну. Від експоненти похідну брати дуже круто, вона просто виплюне і омега наперед, і все. А з косінусом він міняється на синус, змінюється фаза, це така морока. Словом, Ейлер дуже класно допоміг. От. Так, повертаємось у... Там. Куди? А, та, сюди. І сюди. Просто більше зображення. От, значить, бачите, плоска хвиля, вона просто в просторі розташована. Ось вам уже сферична. Пам'ятаєте, що у нас перше з'явилося? Ділення на радіус. Тобто ми беремо якусь точку і дивимося, яка буде амплітуда на певному відстані. Тобто від кута ми наразі не залежимо. Вважаємо, що ну, в простому варіанті просто у нас є якась точка, вона просто пульсує. Вона розтягується, втягується. Вона може здійснювати інші рухи, вона може осцилювати, вона може рухатись по колу, там, і залежно від цього, можуть бути різні в певній ближній області, можуть бути свої хвилі, які згодом все одно трансформуються в сферичні. От. Але в певному діапазоні, наприклад, ось це поширює ось таку звичайну хвилю. От є навіть приклад з водичкою, от, значить, щоб плоску це ми рухаємо просто від нас, а щоб створити сферичну, центр стукнули і хвилі розійшлись в усіх напрямках. Ось, звісно, тут, мабуть, про це пов'язано, певно, ось ця картинка, вона про те, як типу світло, проходячи через щілину, там трансформується в хвилю. Просто вона класна тим, що можна на ній одразу побачити різницю. Ось у нас плоска хвиля, ось у нас сферична. От, зауважте, якщо ми говоримо про плоску, в нас тут немає амплітудка, не зменшується. Вона собі іде і не згасає. Звісно, є поглинання в середовищі, от. Воно тут не враховане. Тобто навіть плоска хвиля з часом потухне через згасання, через поглинання звуку середовища. От. Але в моделі без загасання воно просто собі рухається. От. Ось тут, до речі, теж загасання не враховано. Проте через те, що значить, та, я зараз буду використовувати термін фронт хвилі, який вам не пояснив. Значить, фронт це. Місце, до якого дійшла хвиля. Тобто це певне геометричне місце точок, або просто якась така от площина, з якої в певний момент досягла хвиля. От. Власне, можна тут фронтом називати ну, ось цю сферу, якщо ми розглядаємо ось тут. Тобто всі оці от лінії, їх можна називати фронтом хвилі. От. Таня? Окей. Це крайній край хвилі, так? Ну так. Так. Це от можна ось на цій картинці. От певне місце, куди дійшла хвиля. От якраз ото може бути фронтом. От вона пішла, бачите? Оце от якраз змінення фронту. Воно от насувається на нас, потім від нас. Якби це тут, от передній край, ви сказали слушно. От. Ось тут, власне, бачите, фронт розходиться, а енергія, вона просто рівномірно розподіляється по всій поверхні. І в нас для плоскої, в нас фронт не міняється, тому енергія не згасає. От. А ось тут вона, просто ми зараз не беремо до уваги поглинання, просто от розходження фронту і та енергія, яку отримала хвиля, вона просто розмазується по всій поверхні. От. А в акустиці замість поняття енергії використовують просто інтенсивність. От, це в нас швидкість передачі енергії через одиницю площі.
От, тому що ми не можемо взяти просто один вектор і сказати, що по цьому вектору поширюється хвиля. Вона буде займати певну площину, тому ми взагалі сили не розглядаємо. Ми розглядаємо тиск. Що сила, вона розмазана по певному простору. От, власне, і ось тут хвилі з часом, бачите, вони згасають через те, що енергія по всьому фронту розподіляється. От, ми це діло трошки згодом, коли розкажу про децибели, перевіримо. Тобто, ну, взагалі, хороша теорія, вона так, слухай. Тільки перебити, якщо ми говоримо про двоєнерний простір, то, по ідеї, воно має згасати з законом обернених квадратів, так? Так, інтенсивність, з законом обернених квадратів. А тиск, тобто інтенсивність, це в нас тиск у квадраті і поділити на імпеданс. І там вже з'явиться обернений квадрат. Тобто все враховано, все гаразд. От ми ж тут говоримо про тиск. Можуть використовувати інтенсивність. Ще люблять використовувати таку абстракцію, як акустичний потенціал. Це функція, яка не має змісту, проте має зміст їхня похідна. Наприклад, якщо ми від акустичного потенціалу візьмемо похідну, зараз треба пригадати, можна взяти від нього похідну за часом, і ми, здається, отримуємо коливальну швидкість. А якщо візьмемо по координаті, отримуємо тиск. Або навпаки, я вже не пам'ятаю, треба... А, можна глянути, в мене ж це все записано. От. Інтенсивність, вона тут, власне, ну, не дуже фігурує, тому що з тиском простіше працювати. Зараз я згадаю це діло. Так. Ну, так. Якщо ми беремо похідну за часом, отримаємо тиск. Візьмемо похідну за координатою, отримуємо швидкість. Тобто є ще така абстракція, це зручно, бо в нас ми можемо взяти просто одне хвильове рівняння, розв'язати його для потенціалу, а потім з нього вивести окремо тиск, окремо коливальну швидкість, просто взявши похідну. От. Ну це так, просто заїкнулись, тому сказав. От. І відповідно так, ось воно буде зменшуватись. Тут так само змінення просто, ну, цятко синусоїда. От. Це про сферичне. Значить так. Ще раз, хороша теорія, вона, ну, взагалі, теорія, вона має бути, передбачати. Тобто вона мусить бути прогнозована. Тобто, знаючи, перше, знаючи, що хвиля, наприклад, від цієї колонки, вона на певній відстані стане сферичною, то з часом її амплітуда має зменшитись. І ми, власне, це перевіримо. Але пізніше, коли я розкажу про децибел. От. Тобто, ось для цього мені треба була колонка. Так, значить, от, про параметри хвиль. В принципі, ми говорили, тому окремого слайду тут немає. Основний параметр – це тиск, коливальна швидкість. Часто беруть тільки тиск, бо можна, наприклад, від тиску перейти до потенціалу, а від потенціалу – до швидкості. Тому достатньо одного, якогось одного змінення. От. Потім частота, швидкість звуку. Зауважте, про децибели взагалі поки нічого не говорили. От. І що? Довжина хвилі. Ну, достатньо, в принципі, знати тип хвилі, амплітуду, знати частоту, знати швидкість звуку. Або просто хоча б середовище. Цього вже достатньо, бо можна з одного вивести інше. Тобто ті параметри, які здебільшого використовуються, ну, типу, більш-менш, можна сказати так, це об'єктивні параметри, якими ми описуємо хвилю. Бо є ще суб'єктивні, от, і якраз децибели – це одне із цього. Тобто об'єктивні це там тиск, частота. В принципі, тиск, частота цього навіть може і вистачити для початку. От. Тиск і частота. От. А про суб'єктивні це вже, наприклад, змінення висоти. Висота це коли міняється частота звуку. От. І ми це описуємо суб'єктивно як змінення висоти. От. Але це взагалі. Є дуже багато суб'єктивних характеристик звуку. Він може бути м'який, жорсткий. Це все просто якийсь асоціативний зв'язок складається з тим, хто його описує, і з певним своїм життєвим досвідом, чи ще щось. Тобто це більше такі художні суб'єктивні штуки. От. Однак, якщо ми, наприклад, говоримо про розробку акустики, це ж мають слухати люди, тому ми маємо враховувати, так слухаємо. Це я колись чув такий термін, як психоакустика. Так. Це про те, як звук, власне, сприймається. І про це теж. Ну так, це про те, як звук впливає на наш психічний стан. Якщо прямо про психоакустику. От, але можливо, сюди можна включити механізм прийому звуку, і, можливо, вже описано, а я просто не знайшов, те, як
після обробки в середньому вузлі, значить там як? Значить, паравальна перетинка передає в завиток, це рідина, по якій вони хвиля поширюється, далі там є волоски нервові, які коливаються, і далі йде імпульс. От після того, як імпульс пішов, як воно далі обробляється в мозку, принаймні, ну, мені на лекціях не розказували, казали, що не ясно. Можливо, якісь вже дослідження є, просто я їх не знаходив. От. Але це ж речі не Мабуть, але є певні психологічні аспекти. Так? Я просто знаю, що є один такий виробник конкретний, якого дуже ненавидять аудіофіли, тому що аудіофіли, вони більше про там про звукопередачу, про чистоту, от саме на технічному рівні. А цей виробник, він пішов типу іншим шляхом, і він такий, ну нам байдуже, як воно звучить, наскільки там чисте перебиття. Нам головне, що нашим клієнтам подобається. І вони за допомогою програмного забезпечення, за допомогою всяких неоліфійських. Я зрозумів. Є така штука, якось невеличке дослідження проводив про те, чи впливає ціна навушників на їхню якість. Значить, вирішив це дослідити через те, що натрапив на статтю, де стверджували, що частотний діапазон в дорогих і в дешевих навушниках, він настільки несуттєво відрізняється, що на слух це не розрізнити. От, і здебільшого націнка може бути там, вони можуть бути з золота зроблені, вони можуть світитися, тому вони отакі от дорогі. От. Але, ну, звісно, можуть використати просто матеріал. Наприклад, якщо ми беремо повнорозмірні, які накладаються на вухо, можна взяти матеріал, в яких буде комфортніше перебувати. Вони можуть дорожче коштувати. От. Але. От якщо говорити за АЧХ, за те, як частоти передає навушники, то там такого зв'язку немає. Тобто можна взяти і подешевше, і не сильно від цього страждати. Так, значить, це розказав суб'єктивні, об'єктивні. От, знаєте, щоб я не збився, значить, що у нас там по плану? Плану ось скорочення них. От, чому на заставці матриці? Так, єдине, що ми перейдемо від цього. От сюди, просто тут, ну дивіться, от сферична хвиля. От, джерело стоїть на місці, і воно випромінює хвилю в усі напрямки. Тепер уявіть, середовище змістилося. Давай, поїхав. Йдіть. Оп. Ясно. Треба використати клавіатуру. Тобто я на якийсь момент зникну з кадру. Я буду натискати на кнопочки. А може з кабелем 16. Тобто, дивіться, середовище змістилося. Відповідно, наприклад, той фронт, який мав бути отут, якби середовище було в центрі, він уже міняє положення свого центру. Він вже десь отут. От. Потім, якщо джерело не рухається, воно, точніше, якщо джерело не стоїть на місці, воно рухається далі. І якби оця хвиля, оцей фронт, який мав би бути там, де джерело було момент тому, воно зміщується десь от. Ну, десь отак протягом. От. Потім, якщо джерело знову рухається, наприклад, змістилося сюди, то за ним потягся ось цей от фронт. Тобто в цей момент там випромінена хвиля дійшла от, наразі в якийсь момент от сюди. І ось ця от остання. Оп. Скільки воно, ну, типу, воно, будучи отут, щось випромінило, а потім ще змістилося. От. Бачите, що відбувається? А ось в нас є, це я забираю. Значить, що ми тут бачимо? Ось тут змінюється довжина хвилі. Тобто ось тут вона поменше. Відповідно, в нас є зв'язок. Лямбда, це поділить на F. Тобто частота, слухаю. Та. Саме на честь Доплера він був названий. От. Ну, на честь того, хто його відкрив, хто його описував. Так. От, тобто, якщо ми будемо ось тут сприймати звук, то ми отримуємо частоту вищу. Отут меншу. Тобто те, як розповсюджується хвиля від рухомого джерела, описується ось, ну, якщо ми хочемо це зобразити. Воно зображається ось так. Ось ці от кола, якщо воно буде ще більше рухатись, вони утворюють такий собі наче конус. І він, якщо я не помиляюсь термінології, саме так і називається, це конус Маха. От, і дивіться, отут на зображенні, от саме воно і є. Тобто це розповсюдження хвиль від рухомого джерела. Звісно, там те, що куля летить і
вона не є джерелом, але це класна візуалізація, тобто він сповільнює, і ми бачимо, от ми коли тут графічно це дивилися, це просто певні моменти часу. От, це не наче ми його зупинили і просто дивимося, тут було так, а тут так, а тут так. І він же ж так само сповільнює і спостерігає за не наче нерухомими об'єктами, тому якраз це посилює відчуття сповільненості. Так? Такий ще момент, якщо ви напевно бачили на камерах сповільнених, як куля летить і з нею йде така як конічна хвиля, то вона дуже-дуже-дуже рівненька, і вона, якщо не помиляюся, вона всередині кулі, і вона, начебто, за нею йде ось. Це от момент, значить, дивіться. Так, я окей, можу про це розказати. Значить, середовище, воно не може бути ідеально неперервним. Ми можемо на нього так натиснути, що мінімальна частинка, яку ми беремо в розгляд, вона просто розвалиться. От. І якраз оці от моменти, коли джерело, яке там спричинило ці от коливальні рухи, воно настільки інтенсивне, що частинка не встигає пройти цей шлях, і вона розвалюється на шматки, і ця от енергія, вона не наче єдиним пучком просто розповсюджується відносно хвилі. Це, ну, зараз люблять же викладати відоси, коли щось прилетіло, і ми чекаємо, до нас от іде хвиля. Коли ми просто слухаємо якийсь, ну, от я, ну, звісно, тут одразу, оскільки прибираю вплив, якщо от, ось є гітара, так, прям вона є. А можна струну смикнути? Давайте. Сильніше, щоб. Так, нормально. Просто там через те, що чохол, він гасить. Треба по центру, щоб вона довше коливалася. От в чому річ. Тобто коливання, вони з часом тривають. От. А від ударної хвилі вони концентруються в певній точці і далі собі поширюються. От. Питання маєте? Ось це. От. Тобто якраз це от той момент. Це коли просто звичайний звук. Якщо його можна описати за допомогою звичайного хвильового рівняння. От. Коли відбувається ударна хвиля, там відбувається розрив середовища, відповідно ця модель вже не працює і використовують іншу. От. От те, що ви бачили, це якраз розрив середовища. Слухаю. Ну, так краще візуалізувати. Так краще, ну так, так бачить Вачовський. От, це ж якби художнє зображення. Так. Якщо я не позакривав ці вкладочки, то можна буде навіть... А натисніть ескейп, будь ласка. Так. Я ж тут готувався, я повідтривав багато прикольного. Ось воно. От якщо воно буде швидше рухатись, то якраз з'являться ці конуси. Десь тут може таке бути. Ні. Ну, якщо просто швидше буде рухатись, то вони створять такий собі конус. Оце ж ми просто дивимося переріз. От. І там, так, там бачить Вачовський. Просто ми, коли на це дивимося, ми бачимо от таке от зображення. І вони, коли відтворювалися, ймовірно, вони взяли таке от поперечне зображення, тому що в нас відбудеться асоціація одного з іншим. От. До речі, от бачите, яка картинка? Це, до речі, ілюстрація того, як Доплер це вимірював. Тобто вони взяли музикантів, посадили їх на платформу, вони постійно грають одну і ту саму ноту, а на станції стоїть людина з абсолютним слухом, і вона просто говорить, відбувається змінення висоти тону чи не відбувається. От. І, власне, так воно і було досліджено. Ну, просто тоді техніка не була настільки розповсюджена, щоб це можна було зафіксувати. Зараз я можу просто на телефоні це увімкнути, і ви це почуєте. Так, я, мабуть, візьму щось з частотою поменше, бо на високій частоті є відповідна реакція. Знаєте, от мені, наприклад, не подобається, коли крейда по дошці оцей от скрейд створює, а якщо відтворити чистий тон якийсь, просто одну єдину якусь частоту, то він може звучати не дуже приємно. От, давайте, наприклад, візьмемо все. От він ефект Доплера. Так,
ж рухаєте його вгору вниз, чому? Ну, сферичні хвилі все одно розповсюджуються. Зараз все там сформується в сферичні. Я можу... Окей, я можу... Чому на матриці це не... Ага. Відчуваєте різницю? Ну так, чи вгору вниз стається більше? Ну, тому що вниз більше туди відбувається концентрація, туди поменше. Так, змінення буде краще, тому що відчувається концентрація саме до вас. Але воно щас насолоди трансформується. Це вперечні хвилі, це просто у них матриця обчислює всесвіт 50 тіків на секунду, і ми бачимо... Тут навіть є якийсь відосик. Ось, ви тепер принаймні розумієте, Натя, в чому суть ось цього мема. Ну, звісно, він пов'язаний із світлом, от, але саме за допомогою ось цього вперше зробили припущення, що Всесвіт від нас віддаляється. Тому що коли в телескоп подивилися на дальні об'єкти, то їхній спектр змістився в червоному, тобто вони були більш такими червоними. Значить, вони і від нас кудись йдуть, а ті, які поближче, вони не настільки. Це нормально, що швидкості там пару кілометрів, пару мільйонів кілометрів. Ну так, тут... От, є гра, в якій, значить, так, щось таке, там ви, звісно, ви повільно рухаєтесь, але ви рухаєтесь наче на швидкості звуку, і які ефекти відбуваються, тобто об'єкти, до яких ви наближаєтесь, вони будуть, ну, вони забарвлюються, здається, в, я не знаю, здається, в сині, а ті, що подалі від вас, якщо ви, типу, рухаючись, подивитесь туди, воно буде синюватим. От, звісно, це все математична типу модель, яка просто відтворює ті формули, які ми заклали, але ну, цікавий взагалі досвід. От. Тут має бути. А, я походу це закрив. Так, я, мабуть, це закрив просто. Ну, значить, не подивимося. Так, давайте просто по. Плану, ось він, власне, це про доплер, і давайте про децибел. Нарешті вже про децибел. Дивіться, ось ця от штучка, це просто характеристика якогось із динаміків. Я навіть хотів ось для цього знайти, але в паспорті ну, не було. От, не навів виробник. Тож, по-перше, дивіться, що тут з'явилися децибели. От. Ось, не тиск, не коливальна швидкість, не інтенсивність, тут децибели. А ще дивіться. От від 100, от від 10 до 101, потім, якщо вроді би тут 90, а тут, а там ще більше. Тобто по цій шкалі логарифмічно і по цій шкалі логарифмічно. А, тут от схожа штука, бачите, з якогось дива використовують логарифми. Чого не взяти просто лінійне? Ну, вроді би ж здавалося б. От. А це, ну, оскільки, якщо це характеристика акустичної системи, то ця система буде, ми її будемо слухати, тому ці характеристики підігнали під наше сприйняття. Значить, наше сприйняття, воно логарифмічне. Себто ми можемо помітити зміну у скількість разів, а змінення на скількість може бути непомітне. Найпростіший приклад – це, якщо ви купуєте навушники за 100 гривень і є змога зекономити 50, клас, зекономимо. Якщо ви купуєте навушники за 2 тисячі, є змога зекономити 50 гривень, ну, та боже, на фоні 2 тисяч, це ні про що. Ось, це вже психологічний ефект. І з акустичним воно може, по-перше, пов'язано бути от з чим. Бачите, змінення частоти ми можемо помітити у скільки. А якщо, ну, дивіться, наприклад, якщо змінилась частота від 100 до 200, ми це помітимо. Але якщо змінилася частота від 2000 до 2100, скоріш за все, ми це не помітимо. Так. Це є одна причина, якщо змінити два рази, це перша гармоніка. Так. Це пов'язано з нотами, плюс це пов'язано із, ну, коли ми смикаємо струну, то вона може рухатись, ну, просто ось так, вона може потім ось так рухатись. Тобто струна може викручуватись, от. І це якраз спричиняє різні ноти. Можемо, до речі, в мене ж є телефон, дістаньте гітару. Давайте, зараз, тільки я вимкну спектроаналізатор, ми просто подивимося це. Тобто ви, вроді би, спробуйте просто одну ноту.
можете просто смикати або що, зараз я це увімкну. І якщо це одна нота, має бути ну, одна частота. Логічно ж, начебто. А зараз подивимось, Ось, ну, звісно, точність, нам точності достатньо просто, щоб подивитися. Тому що струна, вона не може ідеально коливатися тільки вгору-вниз. Вона ще й по-іншому викручується. Тобто вона починає коливатися типу, відносно самої себе і створювати... Збурення викликає ще інше збурення. Вона не може ідеально коливатися тільки з однією частотою. Там з'являться додаткові. Тобто якщо ви смикнете по центру, то вона здебільшого буде коливатися вгору-вниз. Тобто основна... Якщо ви смикнете трошки в іншому місці, основна нота буде інша. Тобто основна частота зміниться. Але та от центральна, яка була, вона теж буде присутня. От. І якщо ми, наприклад, захочемо імітувати частотами певні ноти, то ми одну єдину взяти не зможемо, треба взяти кратні. Тому що наше вухо звикло, що вона є одна і є ще її кратні. От. І та, там є там, октави, напівоктави, це те, у скільки разів відрізняється. Там 1:2, 1:3, 1:5. От. Я все сильно не занурювався, просто знаю, що таке є, і воно з цим пов'язане. От. Значить, ось це. Ну, ми, до речі, проведемо дослід. Так, це от якраз дістаємо подвійні листочки, будемо записувати. От. Плюс, якби, в нас ще й логарифмічне відчуття. А, так, слухай. Я правильно розумію, що цей графік означає, що залежно від частоти звуку, він здається ручніше. Так. Ну, тобто, якщо ви, наприклад, на... оце, здається, GBL-івська якась. Тобто, якщо ви на неї подасте звук з амплітудою, ну, десь, ні, звук з частотою, ну, десь так, 90 Гц, то він його, тобто, енергія, ну, тут як, зараз, щоб я послідовно все сказав, що тут відбувається? Електрична енергія перетворюється в механічну, а та в акустичну. От. І частина енергії може бути просто поглинена самою системою. Тобто, якщо ми подамо на ось цей от гучномовець. Наприклад, уявіть, що це от, ця от характеристика, вона його стосується. От. Тобто, якщо ми на нього подамо потужність там умовно 1 Вт на частоті 90 Гц, то він випромінить звуковий тиск більшою амплітудою, аніж, наприклад, на, ну, десь скільки там, аніж ось цього. От. Тобто, він може краще відтворювати або одні, або інші частоти. Тому на... концертах не стоїть один якийсь великий, використовують систему з різних, щоб, ну, це пов'язано ще із тим, яка мембрана. Якщо ми хочемо поменше частоти, то вже на хвилі буде побільше, нам треба взяти випромінювач побільше. Якщо хочемо щось поменше, нам треба взяти поменше, але єдине, що він один буде не дуже потужний, тому роблять систему, роблять масив, може бути просто матриця, натикано динаміків і їх використовують. От. Ну, ось ця, наприклад, вона більш-менш рівномірна. От. Ось тут, як бачите, я взагалі не знаю, що це за графік, звідки я взяв. Це десь теж якась жебелівська, чи ні? От. Просто, щоб показати, що бачите, воно ось тут все логарифмічне. Тобто тут змінення від 500 до 1000. Тут, вроді би, тут вже 1000, але амплітуда одна. Ну, типу, довжина одна. От. Ну, тут все лінійно, вроді би, так? Ні, ну як, воно лінійно. Тут 5, все однаково. Але якщо ми це спробуємо перевести в тиск, він там буде не такої амплітуди. Ну, типу, він, наприклад, тиск 80 і 70, ну, давайте так, от, 80 і 70, вони, а давайте, що, щоб, от, там, де ми є, ось, 50 і 100. Відрізняються, ну, вроді би, удвічі. Якщо ми порахуємо тиск, який на 100 децибелах, і на 50, вони не удвічі будуть відрізнятися. От. Тобто це все з децибелами пов'язано з тим, як ми сприймаємо. Тому ось ці от графіки характеристик техніки, вони в них шкала логарифмічна, і в них по вісі ординат використовують саме децибели, а не тиск. Якщо це просто моделювання якихось акустичних процесів, децибели там не використовують. Там або тиск, ну, здебільшого просто змінення акустичного тиску. От. Десь логарифм. Так. Потім ми це...
Так, там же штука в тому, що прям Bell як одиниця, вона не дуже така зручна для використання, тому її дроблять на 10 шматочків, тому деци. От єдине ще, де використовують цей префікс деци. Там були в початкових класах там дециметри, потім вони в середній школі, ми з ними попрощалися, а в старшій школі, о, децибели з'явилися, вони повернулися, круто. От. Так що, дістаємо подвійні листочки, значить зараз будемо записувати. Це прям цікаво самому це дослідити, якщо вас немає, я можу дати. От. Я навіть маю пенал з ручками, тобто мені самому цікаво, що воно буде. Бо одна річ, коли я сам на собі це слухав, я упереджений, плюс я знаю, що я відтворюю, я можу сам собі додумати, що там є різниця. От. А от цікавіше, коли люди незалежно, якби, ви вже, в принципі, зацікавлені в тому, що ось є оце от явище, ми хочемо його виявити. Але я спробую, принаймні, зробити цей експеримент сліпим. От. Я буду відтворювати, я на телефоні запущу генератор випадкових чисел від 1 до 2. Що він згенерує, я або зміню, або не зміню. А ви просто запишете, що ви відчули, змінилось чи не змінилось. Тобто... Ні, так, ні, просто. Типу, досвід номер 1, так, ні. Досвід номер 2, так, ні. Я зараз розкажу. Та, лабораторна робота. Знаєте, я хотів це от із частиною тих студентів, які... давайте. Ще. Я хотів цю лабораторну провести із студентами, але просто нема куди її впхнути. То от якраз воно, от якраз це місце. Ну, мікрофон же записує. А, ви хочете... Можете в телефони записувати, діло ваше. Так. А, точно, телефон же зайнятий, точно. Так, комусь треба ще листочки? Так, чи змінилась частота, чи не змінилась? Як от вам здається? От. Я зараз скажу. Частота – це об'єктивна характеристика. Висота – це те, як ми сприймаємо суб'єктивно частоту. От. Тобто, що більша частота, то ми скажемо більша висота. Ось так. Але воно один в один не корелюється. Тобто, дивіться, візьмемо зараз частоти поменше. Тобто, я візьму 256, і якщо її подвоїти, плюс 256, вийде 512. От. Тобто я зараз я буду або вмикати 256, або 512. Тобто воно буде мінятися на 256 герців. А ви просто запишете, відчуваєте ви зміну чи не відчуваєте. От. Зараз я вам увімкну. Прям як Янукович там. Я вам зараз увімкну звук частотою 256, щоб ви просто його почули. Всі чують? Так. Ось це от він. Це... Точно, нам вже оця штука. Зараз. Треба від'єднати. Це буде круто, так. Тому треба від'єднати там. Боже, звісно, тому, хто це монтуватиме, я йому не позаздрю. Так, десь. О, точно. Ах, як же ж. Все, тепер я під'єднуюсь. Що, питання? Ні, нема питань. То не мені, ясненько. Так. Шукаємо. Як там вони називаються? Я бачу, Жека Скаут. Це ж, мабуть, не воно. Назвам версія. Наступні пристрої шукає. О, так, щось знайшло. Підключення. Окей, підключити. Окей. Чути добре. Добре.
це було 256. От. Давайте так, ви собі, наприклад, давайте я це пишу. Ви просто будете записувати, як вам здається. Це звучить 256 чи 512? Подвоєно ж, вроді би, 512. Окей. Тобто я зараз просто, щоб ви прямо навіть мене психологічно не прочитали, я просто буду генерувати випадкові числа. От. Ну, типу, один, якщо, ну, типу, рандом, один від двох. Генерує один, наприклад, я не помію. Але ми не переходимо на вищі числа, тільки ці дві будуть генерувати, так? Ну, тобто, не так, щоб ми перейдемо на 50. Наприклад, 5 разів проведемо цей досвід. Потім змістимося до 5 тисяч, і я так само буду вмикати або 5 тисяч, або 5256. Тобто буду змінювати теж на 500 на 256. Так. Є. Окей. В принципі, розумієте дещо. От. А коли ми перейдемо до вищих частот, то я теж записував, бо я ж не запам'ятаю, як я там що вмикав, які послідовності. Так, у мене тут є все. Опа. Так, тепер. Єдине, що я зараз увімкну, якщо ви відчуваєте, що вам це неприємно слухати, ви можете на час проведення експерименту просто вийти. Що таке, що будете переходити вище, що на 13 чи 14 кілограмів? Ні, 5 тисяч. Ви молоді, ви чуєте, я вже все. Ну, зараз, от я зараз... Що, 10 взяти? Тоді буде ще важче вловити. Ну, давайте спробуємо, але може бути неприємно просто 10 слухати. А, це краще взяти частоту повище, тоді шанс помилки буде вищий. Тому що змінення У буде меншим, і вам важче буде його зафіксувати. Ну, якщо є час, ми можемо спробувати 1000, 5, 10, якщо у вас є час на це. Ну, давайте спробуємо з 5. Давайте спробуємо 5. Просто 5. Я зараз вам увімкну 5, просто щоб ви послухали, як воно звучить. Оце 5 тисяч. Це от. Це бачите, не одна нота. Бачите, як воно. Помагайте. А, чекаємо. Колонка. Така колонка. Колонка, колонка. Так, ми ж 5 разів скупили. Так, окей. Або 5, або 5, 256, так? Так. Тобто це або... Ага. Отаке, або... Отаке. Тобто все ще різниця на 256 Гц. Так.
наступний. А це від цього залежить. Там відбувається такі собі перехідні процеси. Ну, типу, на нього тільки подається електрика, там відбуваються певні перехідні процеси. Тому може це ожидатися. От. А, наприклад, в мене таке бувало, коли, ну, взагалі, щоб виміряти оцю от характеристику, просто на динамік можна подати за певний проміжок сигнали від 20 до 20 кГц. І там, коли він вмикається, там з'являється певний перехідний процес. І коли він зупиняється, то по 20, там оцей писк з'являється. Коли енергія припиняє подаватися. От. Тобто це просто перехідні процеси. Так, значить, послід номер 4. 4. Вже чекайте. Четвертий. Ну, окей, перше це буде демонстрація. І давайте останні. Слухаєш, наступний хочеться змінити попередній. Я думала, хочеться обмежити ту штуку. Між ними менша пауза була. Так вже забуваєш, як попередній. Ну от, якщо їх... Якщо їх зараз почну, наприклад, перемикатися, от один, інший, коли буду перемикатись, ви відчуєте, коли вони разом звучать, чи це якісь зміни потенційно відбуваються. Потім ще один цікавий явище, якщо частоти будуть ближче, то це прям взагалі буде прикольно. Зараз я собі просто запишу це так, щоб ви могли звіритись. Так. Так. От. Отже, значить, в першому випадку була 5256, в другому 5256, в третьому 5000, в четвертому 5000, в п'ятому 5250. Тому ж, до речі, говорять, абсолютний звук відносний. Тобто ми, ті, в кого абсолютний, він може... не порівнюючи з одним, визначити, змінилось чи не змінилось. Суто, якби з пам'яті взяти. А відносний це от послухав одне, окей, вимкнув, смикнув інше. Або одночасно. От. Це, до речі, пов'язано, ну, можуть використовувати зараз. Тоді давайте, раз уже почали за це говорити, розкажу за таку штуку. О, я ж це вам розказував. Давайте, наскільки ви засвоїли матеріал? Що таке биття? Давайте. Ви ж цю лабу робили. Давайте, биття. Що таке биття? Та ні, ну ви що? Насильницька діяльність. Чого це зайшло? А це коли одночасно звучать хвилі близьких частот. Вони накладаються і утворюють ось таку цікаву штуку. Зараз я увімкну, ну давайте, раз 5 тисяч вам сподобалось. Ось 5 тисяч, ось 5 тисяч. Ось воно. Якщо частотки будуть наближатися, це 5004. Тобто різниця 4. 3. Ну, тобто на 2 Гц різниця. На 1 Гц різниця. Нема битків. Це можна використовувати, наприклад, щоб настроювати інструмент. Ви, наприклад, одночасно вмикаєте на якомусь пристрої відповідний звук, смикаєте струну. Якщо ви не чуєте биттів, ідеально воно. Якщо чуєте биття, трошки підкручуєте. Вимкнете? Їх може бути
О, щось було. Їх може бути важко почути, бо там з'являються додаткові. Так. Це типу як коли екран, який працює з 24 кадри в секунду, знімати на камеру, яка знімає 30 кадрів в секунду, і воно теж блимає, і от теж... Тільки там повністю дискретний процес, це саме хвиля, і це скоріше як цей ефект муара, чи як він називається? Муара, так, муара тільки звуковий. Так, там вони, ну, суто математично, це косінус плюс косінус, вони перетворюються в подвоєний косінус. Типу косінус помножити на косінус, в одному косінусі частота буде омега-1 плюс омега-2, в іншому омега-1 мінус омега-2. От воно так от і... Без косінусів, то просто якщо в них різниця 1 Гц, то раз на секунду вони будуть накладатися. Тобто ви дивите момент секунди. Ну, реальний момент часу проти фазу. Може, так. А от суто фізично вони просто можуть так, ну, просто що ближче вони, зараз якось це так фізіологічно писати, тобто це про, ну, я можу все це математично подивитись, а от перевести конкретно це на звичайну фізику, от прямо зараз ходу може бути тяжко. Бо доводиться знову малювати графіки. От, що ось в нас одна ось, інша, яка от трошки інша. От, і там от можна по ось цих от накладах, тобто вони ж можуть в якийсь момент, вони можуть збігатися, в якийсь не збігатися, і там якраз буде от якраз концентрація цього тиску. Десь більше, десь менше. От. І їх можна використовувати, щоб настроїти музичний інструмент, або, наприклад, ну, зараз, можливо, це не дуже використовують, а от колись можна було. Наприклад, у вас є один генератор, ну, просто електричний, який генерує змінний струм. І є ще один. І на одному він, ну, він вам каже, він подає 1000. І інший каже, я теж даю 1000. Ви їх, наприклад, з'єднуєте обидва на осилографі, і якщо ви побачите отаку от штуку, значить, хтось із них бреше. От. Ви можете ці генератори замість осилографа просто до однієї колонки і до іншої. І слухаєте, відчуваєте биття, значить відмінні частоти, значить хтось бреше. От. А якщо однакові, окей, можна довіряти обом. От. Ми от, значить, на лабораторній, власне, ми з цим гралися, тобто я Павлі прописав програмку, яка просто генерує сигнал якоїсь випадкової частоти, каже, в якому вона околі перебуває, ну там плюс-мінус 50. І просто відтворює його. А ви на телефоні, відтворюючи поряд, ну, наприклад, схожу, ви якраз по биттях орієнтуєтесь. І в якийсь момент, коли ви частоти будуть однакові, ви, ну, в якийсь момент взагалі ви почуєте оці от биття, ось це от, коли ви будете близько, от це от почуєте, потім їх буде менше, менше, потім оп, пропали. Ви дивитесь, в який момент, що там було на генераторі, вбиваєте його в програмку, вона каже, вгадали, не вгадали. От. Тобто є отака от гра. І, а, розрядився, здох. Шкода, він мені знадобиться. От. Можливо, цей досвід ми не будемо записувати, бо... Ну, ще все така говорити з частотами близькими, бо на 5 і 5256 мені здалося дуже легко. Може, що? Піднімемося? Підняти? Або давай, щоб не менше різниці. Меншу різницю просто там 5 і 5128. А ще все було правильно. Ми можемо спробувати, дивіться, якщо це, якщо ось це от здатне відтворити 128, то зараз от, тобто ось я взяв ось це от 526, згадаємо. 526. В принципі, його ще чути. Можна взяти ті ж самі 5000 і додавати, або не додавати 128. Давай. Пробуємо. Ну, дуже легко було 5200. Кажи за себе. Так, треба піднімати планочку. Ви ж не дивіться на телефон, бо якщо я там підніму палець, коли тикаючи, то я, типу, одну оберу. А якщо там не підніму... Може, так. Є ж там якийсь там був дослід з конем, який вмів рахувати. От. А там насправді кінь реагував на поведінку. От, це, до речі, про та, вплив інструменту на дослідження. А, ми ж, до речі, от
є поширення цього відео, де, типу, перевірте ваш слух. Там подається якийсь частот, і ви щось поганий в мене слух. А що як просто ваш динамік, він їх не здатен відтворити? А вам здається, що слух у вас поганий? Можу поділитися. Ну так. Ну що, чувак, ти вже на акустик. А ти сюди прийшов, щоб далі хоч? Так. А що це? Складніше? Хочу зрозуміти, що буде складно. Ну що, готові? Зараз хочу, щоб ви згадали, я вимкну 5 тисяч. Ви це не записуєте, просто послухайте, як воно звучить. А, ні. Я думав, що це змінення гучності, це змінення частоти було. Тобто це не було 5 тисяч? Ні, це було 5 тисяч. Просто там був повзунок, яким я думав, підніму гучність. А він насправді піднімає частоту. Ні, гучність топова. Тут якраз класно чути. Ось вони. Це вже перший, так? Ні, це просто, щоб ви згадали, як він звучить. Це не перший. Значить, ви, не знаю, коли ви будете збирати слухати, мабуть, очі заплющіть. Не дивіться на мене, щоб не бачили, що я натискаю. Так? Готові? Тобто 126, так? 128. Тобто це або 5 тисяч, або 5128. Відвернутися, заплющити очі, я вмикаю. Так, генеруємо третій. І так, готові, я вмикаю. Знову буде комусь дивитися оце. Ні, хоча, мабуть, він щось тут чує. То теж буде цікаво йому себе перевірити. Може, дуже не спокійно. Так. Вмикаю четвертий. І останній. Так, готові, я вмикаю. Ну що, значить, генератор був таким, що 5128 було тільки перший раз. Далі не мінялося. Далі все було 5000, 5000, 5000. Так, а що, ну що? І далі, що зі зисках? У мене третя тільки неправильно. Ну, на 128 було набагато простіше. Я помилився тільки в четвертому випадку. Це лише 5. Може це суто випадковість. Їх ж треба побільше провести. Може це просто вплив випадку. Але вже було непросто. Тобто, якщо ми брали 526 і 258, там, здається, у всіх було 100%. От, а тут вже 50 на 50 вмикається. То ось воно якраз і є. Мені важко було після перерви, коли хтось говорив. Давайте ще останнє. Подивимось на впливу зворотніх радіусів. І, мабуть, на сьогодні буде все. Я вас відпущу. От. Ну, не знаю, якщо ви потім ще прийдете. Так. Просто я генерувати це буду на ноутбуці, а міряти своїм телефоном. От. Ну, звісно, точність так собі, але ми ж не проводимо прям якісь серйозні лабораторні дослідження, які потім публікувати будемо. Ми хочемо просто проілюструвати. О, це варіант, це прикольно. От. Я ще й. Значить, я
Ава, рулетку. Єдине, що, мабуть, я це реально в кишені вкину. Значить, що зараз буде? Значить, ось ця от штука буде випромінювати звук якоїсь частоти. Візьмемо щось поменше, щоб було не так неприємно. От. Значить, ми на відстані в 1 метр. В 1 метр. Де він там 1 метр? От 1 метр. Десь ось тут. Заміряємо телефончиком просто амплітуду в децибелах. Потім переведемо це в... Ні, ми спрогнозуємо, наскільки децибелів має помінятися, тобто метр, а потім буде 2 метри. Тобто ми спрогнозуємо те, що система має показати, а потім проведемо досвід. Значить, давайте трошки порозписуємо. Значить, ми згенеруємо щось, що даватиме нам на одному метрі амплітудку в 1. Потім ми згенеруємо хвилю на відстані в 2 метри. От. Тобто тут в нас від джерела поділить на 1 метр, і так P1 і залишиться. Якщо ми беремо 2 метри, от, то в нас буде P1, ну якась там стартова, поділить на 2. Відповідно, P буде P1 на 2. Тобто вони відрізнятимуться на 2 рази. Значить, тепер давайте формулку про децибели. Значить, там є для інтенсивності, є для тиску. Оригінально це все було для інтенсивності, це ну, типу, енергетична характеристика. Тобто ось L дорівнює 10 десяткових логарифмів, відношення вашої якоїсь інтенсивності до опорного значення. Опорне значення, оскільки це суб'єктивна характеристика, то ось це 10 у мінус 12 степені ватт на метр квадратний, це ось мінімальна, яку здатне почути наше вухо. Тобто, якщо інтенсивність буде менше, то ми це не почуємо. Для нас це вже буде мінус якісь децибела. От. Це якщо для от, інтенсивності. Потім інтенсивність, це в нас P квадрат поділити на ρC. Тобто, якщо ми звідси замість I підставимо P квадрат, то ми отримаємо 10 LG P в квадраті поділити на ρC. Це якраз акустичний імпеданс середовища. Нагадує електричний опір. От. Тому люблять робити аналогії. Механічні, акустичні з електричними. Бо просто електричні процеси описувати легше, аніж механічні. 10 логарифмів, що це як робишу, P квадрат, ρC, P нульове на ρC. ρC скоротиться, тут, до речі, теж квадрат. Ось це все стане загальним квадратом, 10 LG, P поділити на P нульове, загальний квадрат, потім властивість логарифму, вона викидає його наперед, і в нас 10 повертається на 20. 20p на p нульове. Тобто, якщо ми працюємо з інтенсивністю, це 10. Якщо переходимо до тиску, це вже буде 20. От, оскільки ми за тиск, можна інтенсивність, тоді просто воно буде ділитися на радіус у квадраті. Але все одно логарифм, він або його виплюне, або не виплюне. Тобто, якщо ми будемо працювати з рівнем тиску, в нас вже буде 20. Якщо будемо працювати з інтенсивністю, то в нас буде 10, і до нього прилетить двієчка, знову стане 20. І тут байдуже насправді. Що робити? Значить, давайте просто розпишемо. Тобто в нас якийсь от стартовий рівень – це 20 логарифмів десяткових P1 поділити на P нульове. Якийсь він там буде. От. Далі ми відійшли на метр далі, тобто це в нас відстань метр від джерела, а потім буде 2 метри. Тобто тиск має у 2 рази зменшитись. Тобто в нас 20 LG, P1 ділимо на 2, поділити на P нульове. Ось це ділення, я запишу його просто ось так. Далі, за властивістю логарифми. Логарифма – це частка стане різницею. Тобто це 20, ось цих от LG, P1 на P нульове. Відняти 20 LG 2.
Тепер давайте використаємо калькулятор, просто порахуємо, скільки оце буде. Тобто, наскільки децибелів має зменшитись. Взагалі там є табличка, і можна натренуватися, як рази переводити в децибели. Є там способи, от, як переводити. Це... Там, якщо брати науку станом років 40 тому, калькулятори настільки були поширені, тому люди, які займалися акустикою, вони вчили правила, як можна ось це от рахувати по-іншому. Як перевести змінення у скількись разів в змінення на скількість децибелів, або якщо ми знаємо, що, наприклад, змінилося на 10 децибелів, а у скільки разів це помінялося. Для мене якби біти в децибелах – це щось таке, біти в децибелах. Ні, а там типу, а, рівневе. Так, значить, 20 множимо, дивіться, щоб я вас не намахав. Це, дивіться, лог, це саме от десятки, десяти, скільки, 6 кажете? Там 6. Значить, якщо ми заміряємо на відстані в 1 метр, і в нас, наприклад, буде 40 децибелів, от це на відстані в 1 метр, то на відстані в 2 метри скільки має вийти? 34, ми відняли 6. От. Звісно, там є поправка на те, як працює цей інструмент, але змінення в тиску, там на скількість, там трошки, воно сильно відхилення не спричинить. От. Головне випромінити саме тон, якийсь один, щоб на спектроаналізаторі його виявити. Отже, значить, сподіваюсь, воно все записується. Мені, я думаю, знадобиться асистент, хто буде показувати, де там та точка 2 метри. Тому, до речі, коли вимірюють якісь, ну це, мабуть, для студентів на майбутнє, бо ви з цим точно будете стикатися. Коли вимірюють характеристики мікрофонів, гучномовців, то ставлять приймальний мікрофон на відстані в 1 метр. Тому що там оце от змінення поділить на 1, воно ні про що. От, вимикайте. Ну, просто треба побільше підняти, щоб краще його зафіксувати. Так, я поки просто прикручу, хай воно генерує, воно нікуди не зникне. Так, значить нам треба зафіксувати 1 метр. Хто буде асистентом? 1 метр – це отут. Окей, тепер, а потягніть 2 метри, щоб зафіксувати, де буде 2 метри. Тільки ж ви давно натягніть. Це ось тут. Окей. Тобто отут має бути одне, а там на 6 децибелів менше. Подивимось. Значить, коли я робив це вдома, в мене подеколи виходило, подеколи не виходило. Тому таке. Значить, от ми генеруємо. Так. Давайте, щоб, наприклад, ви бачили. Тільки тоді я це переверну. Ова. Нарешті присяду. Не знаю, чи можна. Так. Бачите, він каже, що тут 697. Якщо посунеш ручки. От показує, скільки там зараз. Ну, в середньому так. 59. Ага. Значить, а там має бути скільки? 34. 59 мінус 6. 53. Ну, зараз перевіримо. Десь ось ця точка. А це 57. Це спектроль? Так. А це лажа, але не застосовано. Він зі мною працював. Він позавчора працював. Вчора не працював. Чи можуть якось стіни викривляти нам експеримент? Можуть не справитися. Краще в акустичні камери, тому що вони можуть... Давайте ще раз спробуємо. А може міряти треба не на площі? Ну, там взагалі було один метр. Неточкове джерело. Ну, ми беремо його акустичні. Насправді байдуже. Головне брати на одній прямій. Знаєш, що може бути? Ні, в смислі, що воно один, він душа сидить. 52. А там було скільки? 52, 10.
Значить, 59. Нічого не знаю. Ну, скільки там зараз? Ну, так довго дивитись. Тут 50. Вийшло, що тут складніше. Ну, ще раз перевідбиття, але навпаки, ну, не має так бути. А, воно ж наскільки змінилося. Тобто це 50, тобто це мінус. Він покаже, наскільки воно зменшується. Тобто зараз мінус 50, а там має бути ще менше наскільки. Тобто це оце 50... А, мінус 56 має бути тоді. А, було мінус 57. Плюс-мінус 55. Ну, десь так. Ще раз, скільки там показує? Цифру. Мінус 46. Мінус 46. Тут має бути мінус 52. Мінус 60. Мінус 58. Воно може скакати, тому що ще шум, ще ми наговоримо, тому я один тон генерую. Мінус 50? Так, на 10. Там на 10. Ну, такий перепад. Що точніше робити? Ну, в мене було прям ідеально, один в один. Це взагалі враховує те, що знаходиться перед... в тому тріч, в мене не враховує, тому краще дати поголосніше і... А, і ще. Шум, просто, тому я даю один тон просто. І саме повертаю на акустичну вісь, щоб те, що потенційно відбилось від стін, якщо прийде воно сюди, воно поменше наклалося. Взагалі так, в ідеалі це робити в акустичній камері. Ну, вчора в мене, ні, позавчора в мене все працювало. Тому я і саме за цей експеримент я і переживав, вдасться, не вдасться. Бо вчора я вирішив проконтролювати, а ще раз спробую. А воно не працює вчора. Або завчора, тобто я міняв, наприклад, 2 метри, 3 метри, 4 метри, все прекрасно працювало. Хоча так, це я можу просто намахувати вас. Можна вимкнути. Можливо, знаєте, наостанок можу ще одну штуку вимкнути. Значить, про особливості нашу, ну, ми говорили за шуми. От, теж просто цікаво, як ви це охарактеризуєте. Значить, є білий шум, є рожевий шум. В окулярах сильно не замислюйтесь. Просто в одному шумі генерується на всіх частотах однакова амплітуда. От. А в рожевому, оскільки наш, ну, такі наші особливості, ми нижчі частоти сприймаємо гірше, і верхні гірше. Тобто, що ближче до 20 кГц, то ми їх сприймемо тихіше. Тобто, ми не настільки їх почуємо. От як, ну, тобто, ми скажемо, що, наприклад, якщо ми подамо однакову амплітуду 5000 і 15, то ми скажемо, що 15 щось тихіше. Хоча амплітуда фактично там така сама. От. Так само з низькими частотами, якщо ми подамо ті ж, що там говорив, 20 Гц там амплітудою 1 паскаль, на, ні, на 20 можемо не відчути навіть вухом, хай буде 100. От, подамо 100 Гц з амплітудою 1 паскаль, то це нам здаватиметься тихіше, аніж амплітуда 1 паскаль на 1000 чи на 5000. От. Значить, білий шум, він однаковий, от. А рожевий, він підігнаний під наш слух, там піднято края. От. Я зараз не говоритиму, який я вмикаю, ви просто скажете, де воно насиченіше, де менш насичено. От. Той, де більш насичено, то, ну, потім ви самі скажете, що я вам це розказую, веду вас як дітей малих. Так, значить, генеруємо. Ну і на цьому, мабуть, буде все, можемо розходитись по домах. А не треба. Та. Я ж тоді перемикав, бо... Потрібен був тут як аналізатор. Значить, давайте. Так. Просто я ще й коричневий. Я вмикаю це, слухайте.
Тепер я вмикаю інший. От, який здався вам насиченішим? Той і був рожевий, до речі. А тут є коричневий, дайте його послухати. Бо він буде звучати приємно, попри оцю от назву. Що нагадує? Дощ. Він то названий через, типу, це те, як ми його перекладаємо. Він броунівський. Броун, нойз. Тому що це ті звуки, які відбуваються під час броунівського руху. Якраз краплю дощу, вони стикаються, і це виникає. Але, ну, якщо є білий, рожевий, а цей броун, хай буде коричневий. Ну, і тут навіть зафарбували його коричневий. Ось така ось штука. Тут є інші. Тут в мене тільки це. Є там, є зелений, є чорний, є помаранчевий. Це все є блакитний. Це просто зі спектром граються, різне наповнення. В рожевого там оце піднятий, є шум, де нижче підняті, вище опущені, є навпаки. Є там, де сконцентрований суто центр. Ну, по-різному буває. Ну, так. От. Воно не завжди корелюється із світлом. От білий названий, от саме білий, бо біле світло, воно включає в себе весь спектр світлових частот, які ми здатні зафіксувати оком. А білий шум включає в себе весь спектр звукових частот, які здатні зафіксувати наше вухо. От тому така назва. Слухай. Я хочу знову до тієї форми повернутися. А не повинна частота взагалі впливати на... А ми одне і ту саму вмикаємо. Я розумію, але... Вона може впливати на цю, ближнє поле, дальнє поле. Якщо, наприклад, ми слухаємо концерт якийсь, і... Він буде далеко від нас знаходитись, ми будемо здалеку чути низькі частоти. Так, там є, так, є оця різниця. Можливо, якщо б ми взяли частоту повище, тому що що менша частота, то більша довжина хвилі. Відповідно, можемо розрахувати. Хорош. Впливатиме, тому що якщо в нас вона тут в певному околі буде плоскою, то змінення ми можемо не зафіксувати. От, значить, як я там писав, довжина хвилі це поділить на F. Значить, 330 ділимо, ну хай там 700. Тобто це в нас пів метра виходить. Тобто ось десь в цьому околі ще було умовно пряме, ну, плоска хвиля. А далі тільки трансформувалася. Ймовірно, енергія не встигла перерозподілитися. Якщо ми візьмемо 7000, то в нас буде 0,05. Це 5 сантиметрів, це виходить, мабуть, варто було взяти частоту побільше. Щоб хвиля швидше трансформувалася в сферичну. Ну, хороше зауваження. Я просто взяв поменше, щоб на слух не було так неприємно, щоб не всі люди потікали. Бо здається, хтось вийшов, коли я там вмикав щось. Це високочастотне. От. От. Я так сказав, коли просто Надя, коли я щось таке роблю вдома, вона просто виходить в іншу кімнату. Да і коти тікають, до речі.